Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніконко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємось про таке. Радісні новини зі світу PUBG. Apple визнала проблеми зі зв'язком в iPhone 7 та Intel готує до випуску розумні смарт-окуляри. Компанія BattleEye за допомогою Twitter відзвітувала про кількість гравців PUBG, які зазнали кару за нечесну гру. Так, тільки за січень система заблокувала понад 1 мільйона читерів. У своїй заяві представники BattleEye констатували, що, на жаль, цифри продовжують рости. Незважаючи на те, що розробники не розповіли, в яких країнах проживали порушники, раніше стало відомо, що нечесну гру в переважній більшості випадків вважають за краще китайці. Україні вже оголосили боротьбу з цією напастю і почали арештовувати творців читерських ПО. Після численних скарг компанія Apple офіційно визнала в деяких iPhone 7 проблему зі зв'язком. Все почалося в середині 2017 року, коли користувачі смартфона почали розповідати про те, що їх пристрої перестали бачити мобільний зв'язок через кілька місяців після покупки. Проблема не вирішувалася навіть після перезавантаження. За словами Apple, проблема є, і вона стосується пристроїв, випущених з вересня 2016 року по лютий 2018 року для ринків США, Японії, Китаю, Гонконгу і Макао. Проблема криється в поломці одного з компонентів на платі пристрою. У разі виявлення такої проблеми яблучна корпорація просить клієнтів звернутися в сертифікований сервісний центр, де їм безкоштовно проведуть ремонт. Якщо він вже був проведений, то користувачам пропонується звернутися в Apple для повернення коштів. Виробник розумних електронних пристроїв компанія Intel скоро надасть випуск проєкту зображення лазерів, вбудованих прямо в оправу окулярів. Компанія готується до конвейерного виробництва нового покоління окулярів під назвою Weld. Новину надав ресурс The Verge в ексклюзивному огляді пробного гаджета. Лазер, який виводить зображення, вбудований буквально в дужку окулярів і непомітний для очей. Лазерне зображення через відбивач впливає прямо на сітківку ока користувача. Як заявляють розробники, окуляри позбавлені недоробок звичайних окулярів доповненої реальності. Тому як у них немає потужного блоку з електронікою і акумулятором, завдяки чому їх буде легко носити на постійній основі. Окуляри підключаються до смартфону через Bluetooth і можуть показувати користувачеві приходящі на телефон повідомлення, не відволікаючи його від основних справ. А з вами був Кирило Ніконко. Гуляйте більше кіберпарком. До зустрічі!